Beast Burst Entertainment провели великий стрім по Scars of Honor, розібрали, що показав технічний тест, представили нову ініціативу для спільноти First Watch, докладно розписали 4 стовпи гри і показали, як тепер мандруватиме персонаж, новий біг, глайдинг та плавання. Бойову систему розробники приберегли на окремий стрім, тож про неї тут тільки натяком. Вітаю на каналі! Happy Grave біля мікрофона. Одразу застереження. Усе, що показують розробники – прототип. Живий стрім зі спойлерами та багами прямо в кадрі. Тримай це в голові до кінця відео. Наприкінці квітня був перший технічний альфа-тест у Steam. Розробники кажуть, понад 12 тисяч тікетів фідбеку, і за їхніми словами, найважливіший висновок був не про геймплей чи продуктивність, а про те, що їм потрібно краще комунікувати з ком'юніті. Вони прямо сказали, показали гравцям надто мало і надто коротко, а тепер хоче тестувати частіше й дрібнішими шматками, замість того, щоб раз на півроку видавати готовий кавелок гри й чути «нам не подобається». До речі, про цифри. Команда каже про понад 120 тисяч учасників тесту. При цьому, за спостереженнями, онлайн у SteamDB був суттєво нижчим. Це не обов'язково суперечність. Приєднались до тесту і були одночасно на сервері різні речі. Але коли цифра звучить гучно без контексту, я звик перепитувати, що саме вона рахує. А ось те, що з цього висновку вийшло на практиці, це новий формат зв'язку зі спільнотою. Головна новина стріму – ініціатива First Watch. Це закрита група гравців, яка тестуватиме прототипи ще до публічного плейтесту. Приватний Discord, фокус-тести на конкретні системи, індивідуальні інтерв'ю. Розробники окремо наголосили, усе, що відбувається в межах First Watch, під суворим NDA. Це не публічний формат і не черговий стрім із заздалегідь узгодженим сценарієм. Учасники бачать сирі, недороблені системи саме тому, що обіцяють мовчати про побачене за межами цього кола. Розробники навіть навели приклад, коли гравці писали «зробіть бойову систему тактильнішою». Команді довелось довго з'ясовувати, що саме мається на увазі. Реакція на натискання кнопки, анімація удару чи фідбек від ворога, якого ти б'єш. Ось для таких деталей і потрібен формат 1 на 1, а не тікет у формі «не подобається». Розробники явно кажуть, кого шукають. Не суперфанатів, які хвалять усе підряд. І не хейтерів у стилі «все пропало», а людей, готових пояснити свою думку розгорнуто. Планують закривати різні профілі гравців. Хтось орієнтований суто на PvP, хтось хоче впливати на політику зони, хтось найкращий трейдер, хтось живе данжами. Учасники отримують значки, рамки, внутрішньоігровий титул і, можливо, місце в титрах. Але тут же чесне уточнення – це не VIP-клуб, і жодних привілеїв усередині самої гри це не дає. Фінальне рішення завжди залишається за студією. А тепер до того, заради чого весь цей фідбек збирають – самої гри. Розробники окреслили 4 стовпи, на яких будується гра. Динамічна карта світу, захопливий рух, глайдинг, маунти з унікальними паттернами, ухилення, платформінг. Бойова система. Розробники прямо кажуть, що перероблюють її з нуля після технічного тесту, де вона відчувалась повільною як керування кораблем, що ледве повертає, але деталей поки не розкривають. Збиральництво, крафт, торгівля та PvE і PvP як основа гри, а не другорядний додаток до неї. Окремо варто відзначити, команда прямо каже, що йде проти тренду перетворювати MMORPG на MMO Light. Хочуть класичний живий світ, де в центрі не персонаж, а сам світ навколо тебе. Досліджуй, підкорюй, святкуй. Приємно чути таку позицію вголос, хоча позиція і практична реалізація – різні речі. Найбільше деталей на стрімі присвятили саме першому стовпу – динамічній карті. Почнемо з її PvP-частини. Фракції – основа світу. Реальні поля бою прямо в опенворлді, генерали, і кожна зона має власну унікальну активність. Розробники називають це skirmishes – сутички. І ось момент, який сподобається багатьом. Команда каже, що суто PvP-орієнтований гравець зможе дійти до максимального рівня, взагалі не торкаючись інших систем. Жодного примусового крафту чи збиральництва заради прогресу.
Для фанатів чистого PvP це рідкісне і приємне рішення. У багатьох ММО така активність лише бонус до основного прогресу, а тут це повноцінний самостійний шлях. Якщо в грі буде багато PvP, то що по грифінгу? Розробники пропонують 3 опції: повна відмова від PvP, такий собі тренувальний режим без втрат і режим з високими ставками і нагородами, деталі якого розкриють на одному з наступних стрімів. Плюс війни фракцій за території, де можна перемогти чи втратити частину фракційної землі. На словах схема норм. Наскільки добре це працюватиме на практиці, залежить від того, наскільки чесно ці 3 опції справді ізольовані одна від одної, а не показуються так лише на слайді. PvP – це лише початок. Друга частина PvE якраз і породжує найцікавіше відкрите питання цього стріму. Тут 2 елементи. Данжі планують генерувати процедурно за жорсткими правилами, так, щоб навіть через 1000 проходжень усе відчувалось по-новому. Амбітно, і наскільки це реально втілити технічно – окреме питання. Другий елемент – світові боси. У деяких зонах може бути одразу кілька босів, можливо ротація, і вбити боса потрібно встигнути за обмежений час. Тут розробники хочуть провести чітку межу між PvP і PvE. За задумом, якщо йдеш убивати боса, це має бути суто PvE-активність. А ось що цікаво, на самому техтесті все виглядало інакше. Розробники прямо визнали, що фракції реально билися одна з одною просто за право дійти до боса, не кажучи вже про вбивство самого лиходія. За їхніми словами, багатьом гравцям це подобалось, бо відсилає до класики штибу Lineage 2, де бос без бійки за нього – це зовсім інший досвід. Тож питання лишається відкритим: чи зрадіє спільнота повному розділенню PvP і PvE навколо босів, чи навпаки, забере в гри частину того самого духу, який людям і сподобався на технічному тесті. Особливо мені цікаво, як розробники це вирішать, бо обидва підходи мають своїх прихильників. Що думаєш про те, чи варто повністю розділяти PvP і PvE навколо світових босів, чи краще лишити бійку за боса як є? Пиши в коментарях, цікаво почути думку. Не менш цікава механіка – те, що станеться, якщо боса не здолати вчасно. Розробники описують це не як «з'явився бос, хочеш йди», а як реальну загрозу з наслідками. Якщо нашестя не зупинити, прокляті землі навколо можуть заполонити орки, павуки, драконоподібні істоти чи привиди. І це вже проблема не для одного гравця, а для всієї зони чи навіть кількох сусідніх. Тобто вбити боса не бонусна активність для тих, хто забажає, а щось, що варто зробити хоч комусь із твоєї фракції, бо інакше розгрібати наслідки доведеться всім. Поруч із бойовими системами розробники показали і зовсім мирний шлях до сили – турніри. Найсильнішим гравцем у грі, за задумом розробників, може стати не боєць і не мисливець на босів, а майстер турнірів. Крафтер, шахтар чи рибалка з ідеальним спорядженням, зробленим власними руками. Ідея в тому, щоб такий гравець ходив як живий доказ. Оцей чувак виграв усі змагання з видобутку і тепер має найкраще спорядження в грі. Просто тому, що він обдарований копач. У кожної такої активності своя прогресія і своя слава в спільноті. Розробники прямо кажуть, вони не хочуть, щоб ти проводив 90% часу за рудою чи деревом заради прогресу. Але хочуть, щоб ці активності важили так само, як і бойовка. Усі ці системи – карта, PvP, PvE, турніри – існують в світі, яким треба фізично рухатись. І саме рух розробники винесли в окремий повноцінний стовп. Тут варто пояснити логіку розробників, а не просто перелічити зміни. Команда відкрито каже, рух – це те, чим гравець займається більшість часу в грі. І якщо шлях з точки А в точку Б зводиться до «натиснув автобіг і пішов пити каву», то це вбиває живість світу. Або ж доводиться витрачати години на біганину з міста в місто, просто щоб забрати зі складу епічні матеріали. Так, привіт, Ешес. Вейпойнти для швидкої мандрівки в грі будуть. Команда прямо каже, що деякі способи пересуватись швидше залишаться, але базова філософія лишається такою. Локація і фізичне подолання відстані повинні мати значення, а не бути суто формальністю між двома цікавими моментами. Звідси й конкретні зміни. Нова швидкість руху, нові анімації, окремо рух назад і стрейф, рух у бік. Це також торкнулось і NPC.
Вони тепер розсосереджені по локації, а не товпляться в одному місці, і мають нову AI-систему, яка робить їхню поведінку більш командною. Маунти теж вписуються в цю логіку руху, а не є лише засобом пересування. Розробники кажуть, що кожен новий маунт матиме власний унікальний паттерн руху. Наприклад, один може високо стрибати, інший різко рватись уперед ривком. Запахло гавьохою. Я мав на увазі Guild Wars 2. Навіть найпростіший кінь, який просто пришвидшується, має свою механіку витривалості. Літаючих маунтів команда принципово уникає, і саме тому в грі з'явиться глайдинг, про який далі. Ще додали контроль персонажа під час стрибка, приклад від самих розробників. Тепер можна точніше приземлитись дворучним молотом просто на голову лучнику, що ховається осторонь, а не гепнутись поруч і сподіватись на краще. Це дрібниця на вигляд, але для платформінгу й точності керування персонажем така механіка практично обов'язковий стандарт, що є в будь-якої бородатої ММО, і її відсутність зазвичай одразу впадає у вічі ветеранам жанру. Одна з причин, чому взагалі знадобився контроль у повітрі – новий спосіб спускатися з висоти. Ось тут і з'являється глайдинг. Цікавий момент. Самі розробники на стрімі відкрито сказали, що можуть оверселити те, що показують на екрані. Тобто самі попереджають не сприймати перше враження за фінальну оцінку. Команда з самого початку не хотіла робити літаючих маунтів, а великі гори й перепади висот без жодного способу швидко з них спуститися відчувались кланкі, незграбними. Тому і з'явився глайдер як рішення для вертикальності. По суті, це поки перша версія. Простеньке керування, можна вмикати і вимикати прямо в польоті, доступ матимуть усі класи без винятку. Розробники також натякнули, що це лише перший крок. Континент Iron складається із 7 зон, деякі стартові, деякі столичні, а на тесті гравці бачили тільки одну. Тепер усі ці зони переосмислюють з урахуванням вертикальності. На стрімі показ навіть супроводжувався анімаційними глюками, бо це був живий, не відрепетирований політ. Рух персонажа розробники показували не лише на суходолі, окремий блок був присвячений воді. Тут цікавий дизайн рішення – бою у воді не буде взагалі. Розробники прямо описують це так. Вода має відчуватись як лава. Потрапив туди, і твоя мета не боротись, а вибратись. З'явилась смуга дихання потоплення і вільний рух під водою. Ефект вогню на екрані відверто заявлена заглушка, і розробники самі це проговорили. Щоб показати весь цей рух – глайдинг, плавання, стрибки – розробникам довелось попрацювати і над камерою. Наближення і віддалення камери вже в грі. Додають тряску камери з можливістю вимкнути її. А ось опціональна екшн-камера – це поки що навіть не прототип, а лише ідея на обговоренні. Розробники прямо сказали, що ще не мають робочої версії і не знають, чи це взагалі приживеться в грі. І наостанок те, що змінили просто для ока, без ігрових наслідків. Арт-команда переробила Skybox, зробила його більш стилізованим. Тут, як завжди, справа смаку, але особисто мені новий стиль дає більше настрою і атмосфери, ніж попередній варіант. Хоча й проглядаються текстурки низької якості, вважаю цей напрямок вартим дослідження. Бойова система, до речі, саме та частина, яку розробники поки що приховують. Кажуть, що присвятять їй окремий стрім, тож поки що це відкрите питання. Перш ніж підбити підсумок, коротко про тих, без кого цього відео просто не було б. Я хочу щиро подякувати своїм існуючим та майбутнім підписникам за підтримку каналу. Саме завдяки вам я маю постійний баф на мотивацію робити цікаві відео та проводити душевні стрімчики. Дякую! Ви неймовірні! Що маємо в сухому залишку? Beast Burst Entertainment показали доволі продуману структуру. PvP і PvE переважно чітко розділені, хоч і не без відкритих питань навколо світових босів. Є альтернативний шлях сили через турніри, рух персонажа стає відчутно живішим, і за кожним рішенням стоїть пояснена логіка, а не просто тому, що так круто. Але не забувай застереження спочатку. Усе побачене – прототип. І живий показ на стрімі не дорівнює реальному досвіду гри. Бойова система – саме те, що зазвичай вирішує долю ММО, розробники ще навіть не почали показувати. Тож мій вердикт після участі у технічному тесті поки що обережно оптимістичний. А чи вдасться це втілити насправді, покаже наступний плейтест, а не наступний стрім. А під відео є посилання на мій Discord сервер, а також Twitch і Telegram канали. До зустрічі в наступному відео!